Тема Мудоколь. Сідайте зі своїми друзями, знайомими, вибирайте місце і проходьте, будь ласка, освобождайте, бо там люди надвоюче приходять. Ми будемо все проводити тут, в цьому залі. А що ви тут від Львова вставляли? Надя Калиню бачила. А може ще Алло, просто проти мене. В чорненько-білому жакеті. Добре.
ставлю. А вона діду в білому жакеті, бо так прямо. Сідай, сідай, Ліда, сідай. Я ж тебе не питала, ти рано була? Ну, я тебе бачила, ти підходила. Сорі. Ну, ти то там, знаєш, я в окулярах. Або я далеко не бачу без окулярах. Сорі, я не пізнала. Окей, не то правда. Я поняла, що ты мне без вины не можешь.